На одному зі своїх завдань я побачив групу противника, який висувався на наші позиції. Але через складність нашої роботи доводиться займати позицію для стрільби сидячи або стоячи. Так і сталося, що мені довелося зайняти сидячу позицію і відпрацювати по оркам. З 6 орків довелося забрати 2. Особливості боїв Мар'їнки – це короткі дистанції. Від будівлі до будівлі 60-70 метрів. Того дня ми побачили знахабнілих орків, які вийшли з підвалу повний зріст і показували один одному наші позиції. Чи то зміна у них була, чи то просто щось планували, але нам було байдуже і ми зразу їх відпрацювали. Був у них і третій, він до кінця зрозумів, з ким має справу. Ми його уложили. Того дня ми відпрацювали 7 чоловік. Вночі, за даними аеророзвідки, надійшла команда, що противник у кількості 6 бійців висувається на свої позиції. Нам дана була команда видати на зачасно готовлені позиції, даби знищити ворога. Умови для бою були майже ідеальні, вітру не було. Ми з напарником знищили 2 бійців. Потім почала працювати артилерія, яка довершила нашу справу.